Так. Наглая чиновнича морда. Чиновник. Так. Господа чиновники, становитесь в круг. Становитесь в круг. Лицами вперед. Вам тут надо выключить пресс-релиз. Шановні друзі, сьогодні ми тут зібрались, щоб ще раз нагадати нашій владі про Конституцію України, а саме про статтю 24 Основного закону. Зокрема, вона говорить, громадяни мають рівні конституційні права і свободи та є рівними перед законом, а також забороняє будь-яку дискримінацію за будь-якими ознаками. Оце ось Крим – це неконтрольована територія, це коло особлює собою Україну. Якщо ми з вами, мешканці території підконтрольних уряду, народжуємо дітей, проблем з документами ніяких немає. Ми йдемо до рацію і майже одразу отримуємо свідоцтво про народження. Батьки тих дітей, які народжені не підконтрольних уряду, окупованих територіях, приїжджають до України, вони є громадянами України, їх діти народжені в Україні є громадянами України, але вони йдуть до рацію і там отримують відмову. Вважається, що документи, в яких в них є на руках, вони не є дійсними, тому що видані окупаційною владою. Це реальна історія. Мати із Донецька переїхала до Криму, народила дитину, але вирішила жити на контрольованій території, переїхала до Львова, і суд відмовив, навіть суд, не тільки раз, але і суд відмовив їй в видачі свідоцтва про народження.